Посилити заходи безпеки вирішили і на марафоні, який пройде у Києві. За словами організаторів українського пробігу, за порядком тут будуть стежити 300 працівників міліції. А вздовж усієї траси марафону, яка проляже через центр міста, будуть чергувати працівники ДАІ. Дорогу для автомобілістів закриють із 8 ранку, а в зоні старту і фінішу, що буде розташована на Михайлівській площі, окрім міліції, працюватиме ще й служба безпеки марафону. Нагадаю, пробіг у Києві запланований на неділю, 28 квітня.